Приїхав я сам за кермом автомобіля. Автомобіль поставив. Я так розумію, що за мною вели стеження. Вони відслідкували. Я розумію, що слухають мої телефони. Знали мій розпорядок дня, знали, куди я приїжджаю. Буквально через хвилин 15-20, як я зайшов в приміщення суду, приїжджав автомобіль «Жигулі» 9-ї моделі, зупинився біля мого автомобіля. Звідки викинули, чи зрив пакет, чи коктейль Молотова, ну я не знаю, це до спеціалістів питання. І зразу прийшов хлопок, взрив, автомобіль загорівся. Я вважаю, що це мені така легка акція такого залякування чи попередження. Це пов'язано з справою про вбивство Бузини. Я в цьому глибоко переконаний, тому що ми там доказали всю неспроможність слідства, ми продемонстрували, що ті гучні заяви, які були зроблені, нічого не варті, і насправді вбивство не розкрито, і справжніх вбивць не знайшли.